Кримом був вакуум, бо було швидко, було неочікувано. Вони кажуть, що вони опинилися в пастці, вже будівлі заблоковані, вже ходять російські військові по території півострова. Коли нам кажуть, що люди вже інші, що окупація їх змінила, нас війна, в принципі, змінила. Для Росії Кримський півострів – це не про людей, не про туризм, не про розвиток, це просто про військову базу. Весь цей міф про те, що Крим – це зросійщений регіон, що там ніколи нічого не було українського, це все брехня, відверта брехня. Вони не змогли за 11 років зробити з людей росіян. Якщо ми в Одесі робимо Дні Криму, люди, які прийшли з Криму, вони не розкажуть своїм знайомим, що тут говорять про Крим. Звісно, розкажуть. Це сигнал для наших співгромадян, що ми пам'ятаємо. Чим більше ми говоримо про окуповані території тут, тим більше про них чують в окупації. Звільнення Криму – це можливість зупинити руйнування людських доль відверто. Вітаю! Сьогодні ми в Одесі, біля чудових муралів, присвячених руху опору. Поговоримо про спротив з людиною, яка багато знає про спротив, робить багато для спротиву, несе в собі цей дух спротиву. Євген Бондаренко, родом з Ялти, громадський діяч, волонтер, головний редактор медіа Краймеа Дейлі, 4,5 роки очолював комунікації представництва президента України в Автономній Республіці Крим та Офісу Кримської платформи. Ми не просто так сидимо біля таблички Крим, бо це можливість не давати забувати. На 11-й рік війни, на 11-й рік окупації ми маємо про окуповані території говорити набагато більше, сильніше, масштабніше, говорити про наших співгромадян, які там чинять супротив. Ну і цим ми намагаємося робити і в Офісі Кримської платформи, і в купі проєктів, в яких ми співпрацюємо, колабимось з представниці президента України в Автономній Республіці Крим. У тебе є фото з ланцюга єдності в 2011 році. Багато українських прапорів, люди єднаються, стоять разом в колі. Розкажи про те, ким ти був в Ялті до окупації та про свою громадянську позицію ще до того, як, власне, відбулася окупація. Я, напевно, маю почати зі школи, бо я вчився в українській школі. Вона була імені Степана Руданського, це єдина українська школа в Ялті. Але я завжди кажу, що мені просто повезло, бо я там опинився, бо просто так склалися обставини. І, напевно, вона точно карбувала в мені таку доволі більш активну проукраїнську позицію. Я точно пам'ятаю період помаранчевої революції, як я в школі, у нас в класі навіть був батл між тими, хто підтримує помаранчеву революцію, ті, хто обирає іншу сторону. У нас була футбольна команда, і ми принципово пов'язували на себе помаранчеві бандани, стрічки. Таким чином ми в школі показували свою приналежність, позицію. І це, наприклад, спровокувало і дало можливість викладачці, яка в мене викладала українську мову та літературу, дозволити на одному з уроків почати відверто в 2005 році в Криму говорити про УПА. І це теж про такий дуже хороший показник, коли вона бачить, що сучасна молодь, яка зростає в Україні, в Криму, проявляє таку прям дуже сильно проукраїнську позицію, вона дозволяє собі говорити правду. Мені завжди хотілося бути активним. Я коли вступив в медичний коледж, теж в Ялті, я почав двіжувати в студентському самоврядуванні. І в нас була така маленька громадська організація міста, і там був мій друг Саша. І він якось прийшов на збори і такий каже: друзі, тут є всеукраїнська акція, живий ланцюг, в Ялті ще жодного разу не проводилось, а давайте. Я такий кажу: Саша, ну так давай. Ми про це розказали на зборах, нас всі підтримали, і ми почали готуватися. Ми просто протягом місяця ходили по університетам і розказували про те, що таке День Соборності, що це акт злуки, коли УНР підписало з УНР, об'єдналися, що це важливий період, що важлива така інтеграційна історія. І символічно в Ялті є дуже довга набережна, і тому ти можеш будувати ланцюг єдності вздовж набережної. У 2011 році ми зібрали 800 людей. 800 людей – це був фурор. Про нас говорили всі телеканали національні. У нас всі медіа, які тільки могли бути, вони приїхали. І з того моменту ця акція стала щорічною, і вона проводилася, зокрема, і навіть в 2014 році, в січні, вже коли була Революція Гідності. В 2014-му я не брав участь в цій акції, бо я був в Києві, в Харкові на революції, з вагомих на то причин. Але крім цієї акції, ми багато насправді чого робили. Я двіжував в Фундації регіональних ініціатив. У мене все ж з Криму почалося, я був головою Ялтинського осередку. В 2013 році я його очолив, з 2011 року ми робили різні заходи. Я пам'ятаю, як ми включалися коли з'явився закон про доступ до публічної інформації, ми робили такий дуже хороший, красивий перформанс. Ми робили класний благодійний концерт на
в фан-зоні Євро-2012 в Ялті. І це тоді, до речі, знову ж таки, повертаючись до Волині, я тоді познайомився з гуртом «От Вінта», наприклад. Вперше в житті почув оцей трек «Рок-н-рол для черепах» і бачачи, як на набережні Ялти люди просто роблять цей рок-н-рол для черепах, і це теж про таке дуже сильне відкриття. Тому тут важливо дуже сказати таку просту практичну історію, що весь цей міф про те, що Крим – це зросійщений регіон, що там ніколи нічого не було українського, це все, ну, типу, якби брехня, відверта брехня. Да, в Криму українська лунала не так часто, але українське дуже часто сприймалося молоддю. Зараз, коли люди знаходять архівні відео або з Дня Соборності України Живого ланцюга, або був марш у вишиванках, так само в Ялті проводився, або з концерту «Океан Ельзи», ти розумієш для себе, що це не просто про спогади, це про той процес, який ми проходили як українська держава молода, але Росія вирішила його зупинити. Вирішила його зупинити, підступно окупувавши територію і розпочавши війну. Да, в цьому ми зараз знаходимося. Але від цього, я б сказав, встановлення українського Криму не зупиняється. Я закінчив медичний коледж у 2013-му, і у 2013-му я вступив в Харківський національний медичний університет вчитись на педіатра. І виходить, що якраз початок революції я застав в Харкові, був медиком, як я вже казав, їздив між Харковом і Києвом. І тому перші якраз початок окупації Криму я застав зі спробами зробити те саме з Харковом і з Харківщиною. Я розумів, що я вже в Харкові, я вже тут включаюся в якісь процеси, тому період окупації я саме застав в спротиві в Харкові безпосередньо. Я прийшов 1 березня, це коли Харківську обласну військову адміністрацію захоплювали проросійські активісти. Насправді це не були проросійські активісти, це були звезені люди з Білгорода і так далі, бо я їх ловив на вулиці, зупиняв з вопросом, що ви тут робите, вони кажуть, ми приїхали спасати Харків. Ну, якби стандартна відповідь. І це були такі кочівники, бо спочатку в тебе в Харкові їх просто багато, потім проходить тиждень, їх багато в Луганську, а до того в Луганську їх майже не було. З Кримом був вакуум, бо було швидко, було неочікувано, і ти бачиш, що люди в Криму виходять на певний супротив, бо в тебе найбільший мітинг біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим 26 лютого. Зараз це день спротиву окупації Криму і Севастополя. Це просто, це десятки тисяч людей, українців, кримських татар, які кричали «Слава Україні!» і не дали тоді зіграти Росії в так званий мирний сценарій, бо вони ж хотіли через певних куплених депутатів зіграти роль про те, що Крим должен сам від'єднатися і тра-та-та. Люди не дали в той момент зібратися в Верховній Раді Автономної Республіки Крим. Все це відбулося вже на наступний день, коли будівлі захопила російська армія регулярно. І це дуже сильний зараз аргумент в міжнародній адвокації, коли ми говоримо, що це саме військове захоплення і це саме провокація. Я знаходився в стані розриву між Харковом, який українське місто, в якому я зараз вчуся і в якому я взяв на себе відповідальність за керування медичними бригадами, і твоєю рідною домівкою, землею, і ти з одного боку дійсно не віриш, що щось відбудеться. Ти віриш про те, що буде знову протистояння сил, що зараз тут ви в Харкові розберетеся, ти поїдеш в Крим, а коли ти хочеш їхати в Крим, то розумієш, що ця територія вже захоплена. Зараз, коли ми говоримо з багатьма людьми, хто кримський, хто були на революції в Києві, які поїхали на територію півострова, вони кажуть, що вони опинилися в пастці, і часто для людей, які виходили на мітинги, і це ж не одна акція 26 числа, це акції в березні, 8 числа це був великий жіночий марш, 9 числа це ж було 200-річчя Шевченка, біля пам'ятника Шевченка в Сімферополі знову багатотисячний мітинг. Вже будівлі заблоковані, вже ходять російські військові по території півострова, але люди виходять на масштабні акції протесту. Це показова історія з Херсоном, показова історія з Мелітополем. В Криму ті самі події. Люди так само виходили на проукраїнські акції, піднімали прапори, людей викрадали. Наприклад, є випадок з Рішатом Аметовим, це перша цивільна жертва російсько-української війни. Він вийшов 3 березня на одиночний пікет, написав пост в Фейсбуці, що він виходить. Він вийшов за Україну. Через майже до 15 хвилин він знаходився на одній з центральних площ. Його затримали невідомі люди, але це були російські військові. Через 2 тижні його тіло знайшли недалеко від Сімферополя в лісосмузі, закатованим. Да, зараз він посмертно має Героя України, але це перша цивільна жертва російсько-української війни. Далі в березні місяці відбувається вбивство Сергія Кокуріна. Це військовослужбовець, який в картографічному центрі в Сімферополі був на спостережній вежі, і його застрелив російський військовий. І це ще один міф, який теж руйнується, коли Росія намагається говорити, що вони
взяли Крим без жодного пострілу. Це брехня. Тобто, коли ми говоримо про військовослужбовців, ми знаємо випадок про Сергія Кокуріна і ми знаємо випадок про Станіслава Карачевського, якого розстріляли в спину на базі 10-ї Сакської бригади морської авіації вже в гуртожитку. Він збирав речі, бо тоді було прийнято рішення, що бригада буде виходити, але сам факт. Він знаходився на території військової частини, він цей момент діючий військовий, його розстрілюють російські військові в спину. І це просто ті випадки, які нам відомі. І насправді про події 14-15 року є багато фактів, які лишаються таємними, бо люди бояться про них говорити. На жаль, те, що ми бачили, жертви і катування, те, що здійснювала Росія на вже деокупованих територіях Київщини, Харківщини, після деокупації Криму ми будемо мати набагато більше жахливих історій, про які ми знаємо зараз. Але теж про це важливо говорити. Тому 14-й рік – це дійсно був момент, це можна порівняти з морем. От коли ти занурюєшся в море і ти знаходишся під водою, ти наче чуєш, що щось відбувається, але ти знаходишся в певному такому вакуумі незрозумілому. І це теж був виклик для людей всередині, бо люди, які виходили на проукраїнські протести, вони не очікували, що так швидко відбудеться ця окупація. Це такий показник того, що дійсно це підступна, спланована історія. І зараз ми з цього всього можемо робити тільки висновки і розуміти про те, що територія Кримського півострова для Російської Федерації – це ідея контролювати з метою тримання там військової частини. Мати там цивільне населення, яке буде обслуговувати військових, лікарні, школи, в які мають ходити діти російських військових. Бо для Росії це завжди плацдарм. Для нас, як для України, це домівка корінних народів. Кримських татар, караїмів, кримчаків. Це про величезну культурну спадщину. Для Росії ні. Вони за ці роки, те, що було в Херсонесі, цього вже майже нема. Вони винесли всі розкопки. Це був такий варварський археологічний метод. Вони просто все викопали і зараз набудували там псевдовізантію. Звісно ж, з російською пропагандою. Те, що вони там будували трасу Тавріду, в Криму не потрібна траса по 3-4 полоси в кожну сторону. Це не про територію півострова. Але їм вона була потрібна для того, щоб далі мати, використовуючи Керченський міст, трасу Тавріда, для того, щоб робити логістику військової техніки. Але будуючи цю трасу Тавріда, вони познищили величезну кількість археологічної спадщини. І це теж про те, що ми маємо усвідомлювати, що дуже часто навіть за кордоном або хтось із іноземців, коли приїжджають в Україну, вони можуть питати, там же вже 11 років, люди ж якось звикли, може людям буде краще. Ні, не буде. Бо в людей там немає можливості бути собою. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, Російська Федерація в своє законодавство, в адміністративний і кримінальний кодекс внесла статтю про так звану дискредитацію російської армії. Тільки на території Кримського півострова за ці 3 роки понад 1000 зареєстрованих адміністративних проваджень проти громадян України, які проявляють ту чи іншу форму спротиву. У нас понад 200 політв'язнів. І знову ж таки, це ті, про кого ми знаємо. Бо за останній випадок в Криму реєструється дуже багато незаконних затримань і кримінальних проваджень проти наших співгромадян, але їх ім'я зашифровані. Це типу так звані таємні суди окупаційні відбуваються. Цим людям шиють статті так званого екстремізму, тероризму і так далі. Тобто ми розуміємо, що в людей немає можливості вільно жити на цій території, і Росія на людей дивиться як просто або обслуговуючи персонал їх російських військових, або якщо вони не угодні, то їх треба звідти виселяти, або катувати, або репресувати. І тому звільнення Криму – це можливість зупинити руйнування людських доль відверто. Що відчувають українці під тимчасовою окупацією? Що переживають всередині? Ті, з якими ви тримаєте близький зв'язок? Навіть люди, які знаходяться в окупації, спілкуються, вони розуміють, що вони начебто використовують безпечний зв'язок, вони все рівно не впевнені в цій безпеці. І це теж треба розуміти, зважати. Тому зазвичай люди в окупації говорять стисло, коротко і доволі такі зібраними фразами. Але одне, що вони відчувають, для них потрібна підтримка тут, на підконтрольній території. Як? Не забувати про окуповані території. Ця табличка Крим – це якраз можливість привертати увагу, бо давайте бути чесними. Ми живемо в доволі відкритому інформаційному просторі, і коли мене питають про те, як підтримувати зв'язок з людьми в окупації, я кажу більше говорити про Крим тут. В Одесі, в Києві, в Полтаві, в Львові, в Ужгороді. Чому?
Бо тільки вчора на фестивалі я зустрів людей 5-6 з території Криму. І вони точно мають зв'язок з людьми, які живуть в окупації. І думаєте, вони не розкажуть їм, що вони в Одесі зустріли табличку Крим? Звісно, розкажуть. Якщо ми в Одесі робимо Дні Криму, люди, які прийшли з Криму, вони не розкажуть своїм знайомим, що тут говорять про Крим? Звісно, розкажуть. Це попадає в новини, це попадає в соцмережі, це залітає через TikTok, Instagram, це залітає на територію півострова. І це сигнал для наших співгромадян, що ми пам'ятаємо. Бо для людей дуже важливо розуміти, на чому тримати оце їх внутрішню віру. Бо коли нам кажуть, що люди вже інші, що окупація їх змінила, нас війна, в принципі, змінила. Але люди змирилися з викликами, які в них виникають в окупації, але зберігають внутрішню ідентичність і позицію. І да, звісно, різні люди, різні періоди, але чим більше ми говоримо про окуповані території тут, тим більше про них чують в окупації. Бо це сигнал для людей про те, що ми пам'ятаємо, що боротьба триває і що ці території будуть обов'язково звільнені. Треба плекати культуру пам'яті про ці території тут. Треба плекати глибину знань про ці території. Тут дуже мало хто знає про корінні народи України, а це частина української політичної ідентичності. І важливо з цим працювати, зокрема для молоді з числа кримських татар, які так само виїжджали з території Кримського півострова і могли піти в школу в 2014 році тут на материку. Зараз вони її закінчили. Да? І для них теж дуже важливо відчувати, що їх розуміють, їх сприймають. Да, зараз спротив, всі ми розуміємо, це про дуже сильну таємність, дуже сильну обережність, бо будь-хто має навіть кольори одягу, схожі на український прапор, можуть потрапити під репресії з боку російських силових структур, чисто тому, що в них є ці прояви. Да? Кримські татари взагалі попадають під репресії тільки за те, що вони кримські татари. О 5 ранку виламуються двері, людина затримується, вивозиться на невідому нам напрямку. Це стандартна історія для Криму. І тому зараз важливо розказувати тут про те, що відбувається в окупації, але паралельно з цим працювати з глибиною, досліджувати культуру корінного кримськотатарського народу, працювати з спогадами, працювати з пам'яттю, робити наукові дослідження, знімати фільми, працювати з музичною індустрією. Це те, що буде нам давати можливість досліджувати цю територію. Це те, що ми називаємо, до речі, когнітивна деокупація Криму. Ми почали працювати з цим напрямком в кінці 22-го, на початку 23-го року. Одна із ключових її ідей – це, звісно, про повернення людей, про такий перехідний період в загальноукраїнський аспект, бо ми розуміємо, що все рівно ми маємо велику частину суспільства, яка виросла в окупації, яка жила в окупації 11 років, і має бути цей перехідний період повернення до українського становлення, бо російська пропаганда точно лишає свій відбиток, але перший етап когнітивної деокупації – це про розуміння цих територій тут. Бо так само Росія системно працювала роками, намагаючи впливати і на підконтрольну частину території України, і на міжнародну інформаційний простір, змінюючи там наративи про те, що Крим ж російським, з ним все вже понятно. Ні, нічого не зрозуміло. Він ніколи не був російським. Там існувала безліч різних формувань держав, починаючи від Київської Росії, хрещення Володимира, візантійського впливу, Кримського ханства. І, до речі, теж дуже важливо говорити в історії, що Кримське ханство – це складова української державності. Розкажи про культурну опірність. Як у Києві й інших містах проявляється саме культурна опірність кримчан? Як ви зараз говорите про себе в Україні і світі? В принципі, культура – це елемент, яким ти взаємодієш з суспільством. Да? Тобто, в нас вийшов дуже класний трек «Голос» з гуртом Hate Speech. Ми презентували цей трек концертом в Атласі в лютому місяці з дуже класним лайнапом, станками. Бо в них є пісня «Доми», яка була випущена в рамках першого саміту Кримської платформи на вірш Жадана з Ельвірою Сарахаліл. В нас є тепер Hate Speech «Голос», є у Українера
Юкрейнера, класні треки про деокуповані міста. Там є крихітка Ялта, да, зараз з'являються українські гурти, є гурт «Провулок». Ми постійно знаходимо когось. Дуже класна дівчинка Азіза Іскандер, яка робить такі перформативні, змішуючи українську, кримськотатарську і англійську мову. Ми часто намагаємось робити або кримські куточки на різних фестивалях, або, наприклад, як на «Країні мрії» ми робимо взагалі окрему кримську сцену. Тобто вона була ще навіть до окупації, кримська сцена на «Країні мрії». Це завжди був такий проект, яким займалася така велика кількість таких проактивних і українців, і кримських татар. В нас є акція, називається «Листи до вільного Криму». Це можливість писати листи кримським політв'язням. Це теж про підтримку тих, кого Росія намагається зламати двічі, бо спочатку вона їх затримала і запроторила до в'язниці у незаконне ув'язнення, намагаючись зламати їх ідентичність, а далі намагаючись зламати їх зсередини. І тому, коли ми пишемо їм листи, це про підтримку того, що також нагадування, бо дуже часто лист про погоду або про море говорить те, що ми віримо, ми з вами, ви обов'язково будете звільнені. Загалом хочеться більше, я про це чесно кажу. Хочеться більше документальних стрічок, які будуть пов'язані з територією Криму, бо, як це не було б сумно сказано, у мене є хороший друг Костя Кляцкін, який знімав «Крим, як це було». Це документальний фільм про те, як починалася окупація. Це фільм 2016 року. Коли ми його в 23-му показували в кінотеатрі «Оскар» в Києві, у нас був повний зал, з якого 85% дивили цей фільм вперше. І це теж про показник, що ці продукти, які були зняті раніше, вони починають жити заново, але нам також треба паралельно думати і про нові. Дуже класний фільм «Люди кольору свободи», дуже класний фільм Акіма Галімова про справжню історію Крима. Це теж повнометражка якраз про те, як відбувалася анексія саме Кримського ханства і анексія Кримського півострова в ті часи. Тому культура – це і з одного боку простий, з іншого боку важливий і дуже сильний елемент комунікації і розуміння про ці території. Якою, на твою думку, буде деокупація Криму, справжнє його повернення? Коли можна сказати, що їдемо додому? Так само, що ти думаєш про українську присутність у Криму після деокупації, і офіційну, і народну, і культурну? Я можу сказати тільки одне, що вона буде очікуваною. І це, напевно, буде найкраще, як я можу це сказати. Вона просто буде очікуваною, бо з чого я починав, що лише звільнення території – це можливість зупинити процес руйнування долі українських громадян. Що б ти сказав українцям, які зараз живуть під тимчасовою російською окупацією? Я б сказав їм спочатку кримсько-татарською, що це Крим Сербест Оладжак, що в перекладі «Крим буде вільним». Я думаю, що вони і так знають про те, що попри те, скільки триває окупації, скільки ще буде тривати, вони зможуть нарешті сказати, що вони готові дозволити собі в Криму бути тим, ким вони є. Проявляти власну ідентичність, проявляти себе і знати, що на цьому етапі доля їх дітей, доля поколінь, вона має можливість рости там, де тобі хочеться, над певним таким щепленням. Я завжди кажу про цю тезу, що я приїжджаю в Одесу, я зразу йду до Чорного моря, я до нього доторкаюся. Бо для мене доторк Кара-Деніс – це ти начебто торкаєшся через це море, торкаєшся рідного Кримського півострова. І таким чином я вірю, що люди, які в Криму доторкаються до Чорного моря, вони доторкаються до вільної України, знаючи, що ми разом, і про те, що тут пам'ятають. Дійсно важливо, коли ми говоримо про Крим, це пам'ятати імена тих, кого вже немає. І це і закатовані політв'язні, і це закатовані військові, і це ті, хто просто не дожив, наприклад, банально в окупації, не побачили вільної країни. Це часто можуть бути навіть люди старшого віку, які очікували цього. І тому, коли ми говоримо про Крим, я дуже часто з цією табличкою можу на вокзалах зустрічати військових з Криму. І вони підходять і кажуть, нам треба фото з нею, бо це те рідне, про що ми ніколи не забуваємо. Я, напевно, скажу, що треба вірити в Крим, більше про нього дізнаватися, а це можливо через те, що ви підпишетеся на сторінки представництва президента України в Автономній Республіці Крим, Кримської платформи. Ще є дуже класна медіа-ініціатива «Криміадель», яку я теж можу порадитись. І, звісно, стежте за сторінками руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Долучайся до руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України на сайті opir.org.ua.
UA.